Наприкінці нашої ефірної години із моїм колегою, ведучим Апостроф ТВ, директором Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння Валентин Бадрак традиційно готується підбивати підсумки дня, що він нам приніс. Пане Валентине, вечір добре, вітаю вас, прошу. І з чим ми 57-й день війни завершуємо, давайте будемо розбиратися. Вітаю, Аліно, дякую за можливість таку. І хочу сказати, що, на мій погляд, сьогодні відбулося кілька дуже важливих подій. І головна з цих подій – це заява президента Зеленського про готовність до силової військової деблокади Маріуполя. Це дуже потужна заява. Якщо вона буде реалізована, то фактично можна порушити усі плани Путіна. Тому що якщо Путін не захопить, не візьме остаточно Маріуполь до 9 травня, можна вважати, що він повністю програв цю воєнну кампанію, абсолютно. І можна буде навіть казати про те, що не вдалося йому пробити цей коридор. Хоча, безумовно, зробити це дуже-дуже складно. З іншого боку, є дуже багато подій позитивних для України, власне, на полях баталій. І важливими подіями є самі епізоди, які складають панораму цю воєнну. Тому що саме з цих епізодів ми можемо робити, можемо усвідомлювати, наскільки українське військо є більш потужним, ніж російське зараз, російські угруповання, які намагаються штурмувати в позиції України. Ну, зокрема, те, що за 57 днів звільнено понад 1000 населених пунктів, це само по собі вже багато про що каже. І, як на мене, то такий видатний епізод, хоча це такий тактичний епізод, але все рівно з таких епізодів складається війна. Два літаки бойових були збиті під Ізюмом, і хочу наголосити, це не просто літаки, це Су-34, бомбардувальники, Су-35, це літаки, які фактично Росія вважала покоління 4 двома плюсами. Тобто, якщо ще кілька тижнів таких збиттів, таких літаків, в Росії більше взагалі не буде ні Су-35, ні Су-34. Вони будуть вимушені пересідати на Су-27, на Су-25 і так далі. І їх буде ще легше збивати, тому що то будуть літаки 4-го покоління. А між іншим, напевно, через те, що Україна так потужно, українські збройні сили так потужно захищають державу, це призвело до того, що західні держави почали пришвидшувати питання воєнно-технічної допомоги. І, звісно, найбільший пакет оголосив Вашингтон вустами президента Джо Байдена про те, що в рамках пакету допомоги 800 мільйонів доларів будуть передусім, що головне, це потужна артилерія, потужна далекобійна артилерія. Це дуже важливо, тому що саме така артилерія може знадобитися для того, щоб вибивати вже ворога з рубежів, з тих ділянок, на яких вони закріпилися. Тому що таке розмірковування надалі, що навіть якщо буде припинення вогню, то розраховувати на те, що Путін і його компанія віддадуть все захоплене, ну, дуже важко. Принаймні, все більше приходиться чути, і я з цим погоджуюсь, що повністю війна може закінчитися лише з фізичною смертю Путіна. Тому ця допомога, вона, можливо, буде дещо допомагати саме наближати той момент, коли це станеться. І я не соромлюся казати це, і не соромлюся казати про те, що понад 40 мільйонів людей бажають смерті одній людині, яка все це роздмухала і веде цю загарбницьку, злодійську війну і вчинює злочини проти
проти цивільного населення, в тому числі. Фактично, при цьому, як кажуть деякі військові, при цьому Путін зробив невимушено багато чого цікавого для нас. Зокрема, сьогодні, якщо подивитися на українську армію, то вона вже фактично озброєна за натівськими стандартами, натівськими озброєннями. Зокрема, боєприпаси вже калібру 155 мм для артилерії, вони вже більше потрібні, ніж радянські 152 калібру. І дуже важливо, що окрім Сполучених Штатів реагують і інші держави. Ну, зокрема, і Іспанія передасть боєприпаси та бронетехніку. Данія заявила про допомогу в 90 мільйонів доларів. Фінляндія збирається в НАТО, і це дуже важливо, тому що це відтягне зусилля Кремля і додасть сили самому блоку, який досі залишається достатньо ще послабленим і не готовим, насправді, до війни з Росією. Дуже цікаво відбуваються події в Німеччині, де Шольцу пригрозили відставкою, якщо він не погодиться на виділення важкого озброєння для України. І це дуже така потужна історія, тому що якщо доходить до впливу суспільства на свого лідера, причому це Західна Європа, це і українське питання стає ключовим, то це дуже вагома історія. Це означає, що історія України стає центральною для всієї Європи. Хоча є, звісно, і деякі речі, які, ну, не те, що лякають, а роблять ситуацію такою, ну, я б сказав би, неоднозначною. Вчора я згадував про бізнесмена, зокрема, про Олега Тінькова, який, вірніше, це було позавчора, 55-й день протистояння, який виступив проти війни, але з закликом до західних лідерів, мов, дайте Путіну зберегти лісо, дайте Путіну зберегти обличчя. Що це означає зберегти обличчя? Сьогодні фактично це повторило МЗС Туреччини, які де наполягають, що мають бути відбутися перемовини між двома президентами. І після цих перемовин має бути досягнена фактично мирна угода. Так мислить МЗС Туреччини. На жаль, вранці саме така заява була із вуст радника Офісу Президента пана Подоляка. Справа в тому, що якщо ми визнаємо можливість для Путіна зберегти обличчя, то це означає, що ми прощаємо йому всі злочини. І чи можемо ми пробачити його злодіяння? Ну, це питання поки що риторичне, але переважна більшість аналітиків, причому аналітиків світового рівня, які виступають на світових трибунах, вони кажуть, що перше, що війна може закінчитися остаточно і на користь України тоді, коли фізично не буде існувати Путіна. І друге, це може бути тоді, і може вважатися тоді, коли злочинці будуть покарані, злочини будуть розкриті. І головний злочинець Путін і його всі посіпаки на кшталт там Лаврова там і всіх інших предстануть перед судом. Це надзвичайно важлива річ, яка не дозволяє приймати отакі тези про те, що можемо досягти миру. І цей мир незрозуміло на яких умовах може відбутися, тому що Путін, і це продемонструвала його погроза ракетою «Сармат», Путін не буде і поки що принаймні не готовий до того, щоб вивести всі війська російські на лінію 20 на рівень 23 лютого. Ось це є, на мій погляд, дуже важливим елементом всієї цієї історії. Тим більше, що сьогодні фахівці в галузі безпеки закликають більше придивитися до того, як що Росія захлинулася вже, і що вона практично знаходиться на межі виснаження. Дивіться, давайте перерахуємо
певні події. В березні зупинився Уралвагонзавод, який робить танки. Трішки пізніше, тиждень тому, зупинився Ульянівський механічний завод, який робить зенітно-ракетні системи. Сьогодні майже повністю згорів науково-дослідний інститут, який брав участь, який відповідає за точність ракет і брав участь у створенні іскандерів. Ще до цього, за тиждень до цього, була інформація аргументована про те, що Росія вже не здатна виробляти ракетні комплекси, гіперзвукові ракетні комплекси «Кинжал». А ще до цього було, зокрема, повідомлено, що Росія практично не може відновляти арсенал своїх крилатих ракет «Калібр». І за таких умов, коли в Росії закінчуються вже запаси оцих літаків нового покоління Су-30, Су-35, Су-34, я гадаю, що їх було закуплено і вироблено літаки, які після 2010 року вироблялися, близько 400-450 таких літаків всього є в Росії, і майже третину Україна вже знищила. Тож Росія знаходиться, в принципі, на виснаженні. І можна погодитися з тими аналітиками, які кажуть, що війну такої інтенсивності, як нині, Росія здатна вести ще кілька тижнів, не більше. Далі Росія буде переходити на війну низької інтенсивності. І це є і найбільшою загрозою, і найбільшим викликом для України. Чому? Тому що тоді усе буде в залежності від того, наскільки потужну зброю, наскільки якісну зброю будуть постачати Україні західні партнери. Тому що саме такою потужною зброєю, артилерією, літаками, новітніми ракетними системами, протикорабельними ракетами можна буде, ну, фактично вибивати ворога з тих рубежів, де ворог зупиниться. Оце є дуже важливим моментом. Тим більше, говорячи про технологічну деградацію, я ще не згадав одну важливу річ. Те, на чому наполягають аналітики, які досліджують саме нарощування ракетних озброєнь в Росії. Оця ракета «Сармат», яку демонстрував Путін, вона вперше з'явилася на телеекранах у 2018 році. А те, що відбулося позавчора, її випробування, це було перше, всього-навсього, перше випробування. Тобто це ще абсолютно сира ракета, і не факт, що ця ракета вже існує у Росії. Більше того, Путін не просто розробляв цю ракету, а він був вимушений повернутися до цієї ракети, тому що 46 ракет «Воєвода», які були розроблені в Україні, розроблені КБ «Південним» і «Південмашом» в колишньому Дніпропетровську, ці 46 ракет після початку війни в 2014 році українські фахівці не обслуговували. Отже, Кремлю їх тепер потрібно просто зняти з озброєння, бо подальше їх використання, експлуатація може бути загрозливим для самої Росії. І от на заміну цих ракет якраз і почали розроблятися, в тому числі, ракетні комплекси «Сармат». І Росія лише тільки підійшла до старту цих, так би мовити, ракет, які будуть на заміну «Сатані», на заміну «Воєводі», яка за натівською класифікацією називається «Сатана». І отже, тепер до головного питання, яке, так би мовити, витікає із воєнних, із військових дій, а саме до угоди. Угоди про перемир'я, яка має бути першою, і далі угоди про гарантії України. Так от, гарантії Україні, і сьогодні це підтвердило Міністерство закордонних прав Туреччини, не готові дати. Сполучені Штати, Великобританія, Канада і Туреччина не готові дати, не готові фізично захищати. Німеччина
досить хитро проголосила, що повернеться до цього питання після війни, тобто вона буде так само приблизно діяти. Ну і Франція, вона начебто готова, але що саме вона готова і як саме вона трактує ці гарантії, сказати дуже важко з огляду на таку постійно неоднозначну позицію самої Франції. Тож, єдина версія гарантій для України – це є потужна українська армія, яка і зараз є вже фактично однією з найпотужнішою в Європі. І ще в перші дні війни російський експерт проголосив, кремлівський російський експерт проголосив, що українська армія є найбільш потужною в Європі після російської і турецької. Мені здається, що те, що було сказано в останні дні лютого цього року, буде трішки перефразовано. Ну, зокрема, українська армія буде краща за російську армію. І це буде зафіксовано усіма рейтингами. Для цього є усі підстави. Тож, на думці і на позиції, що українська армія сьогодні є одна з найкращих, найпотужніших в Європі, що вона вже озброєна за стандартами НАТО і що вона, в принципі, готова, а це підтвердив президент про деблокаду, згадавши про деблокаду Маріуполя, можна сказати, що українська армія може бути запорукою безпеки України в майбутньому, єдиною запорукою. Залишається лише не залишити, а звільнити і вивести тих людей, зберегти тих людей, які сьогодні знаходяться в Маріуполі. От на цьому я хотів би і завершити свою промову з вірою в перемогу і в те, що все, що стосується Маріуполя і все, що стосується Луганської, Харківської і Донецької областей, вдасться нам, а не росіянам. Це правда, правда, пане Валентине. Спасибі вам за чергове підбиття підсумків і до зустрічі вже завтра з нашими глядачами в ефірі «Фронт Бадрака». Нагадую, з понеділка по п'ятницю о 15:00. Про війну, про різні її аспекти наш колега, ведуча пострівців Валентин Бадрак розповідає. Спасибі вам. Валентин Бадрак, директор